У торговому центрі сталася пожежа. Мінімальні пенсія та зарплата наступного року можуть збільшитись. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. Вчора ввечері в торговому центрі 33 квадратних метра, що на вулиці Космонавтів, сталася пожежа. З приміщення евакуювали відвідувачів та персонал. Будівлю повністю знеструмлено. Деталі дізнавайтесь о 13:30. Мінімальні пенсія та зарплата наступного року можуть збільшитися. Це заплановано в проєкті бюджету, який Кабмін подав Верховній Раді. На друге читання розказав прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Мінімальну платню планують підвищити на 500 гривень до 4723 гривень. Мінімальна пенсія, згідно з проєктом бюджету, становитиме 1672 гривні. Середній курс долара в самому кошторисі не закладено, але в макропрогнозі уряду це 28 гривень за долар. Грошей на субсидії всім, хто її потребує, теж має вистачити, сказав прем'єр. Протягом останніх тижнів було багато інформації про те, що ніби в наступному році не передбачаються гроші на пенсії, будуть зменшені субсидії і так далі. Тому це неправда. Наша задача по субсидіях полягає в тому, щоб малозабезпечена сім'я, домогосподарство в середньому не витрачали на комунальні послуги більш ніж 15% від свого сукупного доходу. Щодо інших видатків, за словами прем'єра, на освіту планують витратити більш як 145 мільярдів гривень, що майже на 23 мільярди більше, ніж 2019 року. Видатки на національну безпеку та оборону становитимуть понад 245 мільярдів гривень. Це майже на 40 мільярдів більше, ніж цього року. Загальні видатки на охорону здоров'я – 113 мільярдів гривень, на соціальні виплати більш як 293 мільярди, а на ремонт та будівництво доріг планують надати більш як 73 мільярди гривень. За звання найкращого медика України 2020 року за версією сайту «Лікар.Інфо» змагатимуться двоє миколаївських лікарів. У категорії «Організатор Миколаїв» представляє головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7 Олена Власова, завідувачка кабінету довіри Миколаївського обласного центру паліативної допомоги та інтерактивних послуг, лікарка-інфекціоністка Лариса Коломієць боротиметься за звання найкращого лікаря. Сьогодні це лікарі, які дійсно займають у нас лідуючі положення по своїм організаторським здібностям, і вони продвигають сьогодні наші заклади, які стали в нас всі комунальними некомерційними підприємствами, на шляху реформи і на шляху успішного їх розвитку. Я вважаю, що сьогодні наші лікарі на фоні того, що відбувається, дуже багато процесів іде. Це відображається і на наших сім'ях, дітях. І якщо можна якось лікаря в цьому всьому підняти на якийсь вищий рівень, престижність, то ми тільки за це. Переможці обиратимуть шляхом відкритого голосування на сайті. Голоси прийматимуться до 2 грудня 2019 року. Результати оголосять на наступний день, 3 грудня. І це була вся інформація на цю годину. Далі я передаю слово студії «Нового дня». Не перемикайтесь.